Терористи так званої ЛНР підпалюють суху траву між позиціями на передовій. Вогонь доходить до розташування українських військових. Це фіксують бійці однієї з бригад неподалік Попасної. Ось таке відео наші воїни зняли напередодні. На ньому видно, як починає горіти трава. Останнім часом противник використовує погодні умови, а саме напрям вітру дуже сильний. І те, що протягом всього літа не було жодного разу дощу нормального, противник хоче зробити так, щоб, використовуючи режим припинення вогню, нібито не обстрілюючи так сильно, але застосовуючи трасуючі боєприпаси, коктейлі Молотова, на відео видно, як вони кидають смолоскип. А на цих кадрах позиції наших військових неподалік окупованої Горлівки. Наприкінці вересня там також сталася пожежа. Вигорів ліс та згорів спостережний пункт. За словами військових, позиції підпалили бойовики трасуючими кулями.